дуже сильно тебе кохаю. Ти найдорожча у світі для мене людина. Я думаю, що Роман Скорпіон цю пісню це доказав. Два серця б'ється, б'ється. Я дуже сильно тебе кохаю. Я тебе дуже кохаю і дуже дякую Богу і дякую долі, що з'єднала нас разом. І я хочу, ну, хай би це таке буде маленьке наше свято, хочу попросити тебе твої руки і серце. Я тебе кохаю. Да, сказала так. Дякую, малекум. Я вас вітаю, я не хочу ви з цієї сцени зараз чули. Це зараз експромтом, але я думаю, що зал підтримує. Я наступну пісню подарую вам. Так сильно. А що сьогодні я панує в цій залі сила любові! Подаруйте один одному танець.